Пропаганда КНДР зробила ставку на фільми, але свої режисери були поганими. Тому Кім Чен Ір викрав хорошого режисера, а також жінку, яку той кохав усе життя. Влада Північної Кореї завжди приділяла велику увагу кінематографу. За допомогою фільмів сім'я Кімів переконувала населення у своїй святості, у тому, що життя на Заході жахливе, чи що КНДР перемогла, а не програла у війні. Кіноман Кім Чен Ір, син Кім Ір Сена, керував КНДР формально із 1994 по 2011 рік, а неформально із кінця 70-х. Так от він хотів покращити і зовнішній імідж країни. Але фільми Корейської державної кіностудії не йшли у жодне порівняння із голлівудськими чи європейськими. Тому він вирішив викрасти знаменитого режисера із Південної Кореї і змусити його творити у Пхеньяні, що у 1978-му і зробив. Редактор онлайн-видання «Бабель» Антон Семиженко дізнався про цю історію. Захопившись, він почав читати статтю за статтею. Далі книжки – це виявилась справжня кроляча нора, у якій переплились геополітика, марнославство, кохання, тюрма, оголене тіло і шалики Гермес. Бабель зробив величезну статтю про цю історію, а ми, з дозволу редакції, перетворили текст на це відео. До речі, читайте Бабель, підписуйтесь на їхній YouTube-канал та ставайте їхніми жертводавцями. Підтримайте петицію останнього капіталіста та ціни держави про перегляд програми із роздачі чергової 1000 гривень. У часи, коли половина видатків державного бюджету фінансується за грантові чи кредитні кошти партнерів, проста роздача грошей усім і без будь-яких умов є черговим, популістичним та, найважливіше, неефективним кроком. Якщо влада вже й захотіла підтримати малозабезпечені категорії населення, то виплата чергової 1000 має відбуватися адресно, по аналогії із субсидіями, для тих, хто дійсно цього потребує. Якщо не хочеш повторення популістичних помилок, підписуй нашу спільну петицію на сайті президента. Посилання в описі. І від самого створення у 1945 році комуністична Північна Корея брала приклад із Радянського Союзу. Там пройшла індустріалізація, в якій місцеві стахановці отримували титул коня, здатного пройти 500 кілометрів. З'явився ГУЛАГ, найбільший табір Хвасонг на півночі країни, площею із правобережний Київ. І культ особи, який досі існує. Щоб утілити все це, як показали більшовики, потрібна потужна система пропаганди. Тому однією із перших установ, створених керівником комуністичної Кореї Кім Ір Сеном, став Департамент пропаганди та агітації. Департамент цензурував медіа, встановлював пам'ятники, роздавав сім'ям портрети великого лідера, це один із титулів Кім Ір Сена, серед інших – вічний президент республіки, лідер-батько, сонце ХХ століття та сонце нації. Але особливу увагу приділяв кінематографу. Саме фільми Кім Ір Сен обирав для того, щоб згуртувати народ країни довкола себе та довкола правил, які сам придумав. Вибір кінематографу став логічним із кількох причин. Щоб написати книжку чи пісню, достатньо однієї людини з аркушем та ручкою. Для створення ж фільму потрібні десятки людей, рідкісне обладнання і чималі кошти. А отже, контролювати виробництво фільмів державі легше. Для перегляду фільмів потрібні кінотеатри, їх контролювати теж не складно. І зрештою, якщо книжку читає кожен окремо, то перегляд фільму – колективна справа. Людей на нього можна зігнати, щоб агітація одразу охопила всю спільноту. Видовищність підвищує шанси, що досвід глядачам сподобається. Першим художнім фільмом КНДР стала стрічка «Моє рідне село» 1949 року. Її показали всюди, куди змогла доїхати автівка із проєктором. І цей фільм відчутно допоміг Кім Ір Сену зміцнити свою владу над корейцями. Події фільму відбуваються ще до 1945 року, коли Корея була під японською окупацією. Місцевий землевласник, теж японець, через бійку із його сином до тюрми кидають бідного фермера. Там він знайомиться з другом Кім Ір Сена,
Удвох вони підбурюють в'язнів до повстання, намагаються звільнити село від влади японців, але невдало. Вороги навіть викрадають фермерову наречену. Тоді зі священної гори Пекту, за легендою, з неї близько 2333 року до нашої ери спустився Дангун, онук небес, син ведмедя і засновник першої корейської держави. І що неподалік спускається армія Кім Ір Сена, яка звільняє село і дівчину, а радісні селяни почергово лінчують лендлорда, його дружину, головного поліцейського та інших ворогів. З фільмом Корей допоміг СРСР, але кілька його особливостей надовго стануть правилами місцевого кінематографа. По-перше, показувати Кім Ір Сена на екрані не можна. Він має бути кимось на кшталт божества, яке постійно на відстані, але успішно розв'язує усі проблеми. Можна натякати на вождя, фіксуючи кадр на сонці чи сонячному промені, адже Ір Сен у псевдонімі диктатора означає «сонце, що сходить». До речі, справжнє ім'я Кім Ір Сена – Кім Сон Джу. По-друге, у фільмі не має бути індивідуальних героїв. Усі проблеми вирішують або колектив, або Кім Ір Сен. По-третє, не має бути титрів. Так, актори чи режисери можуть стати відомими, а отже, впливовими. А зайвих конкурентів партія не терпіла. І ще одна особливість. Хоча фільми зазвичай були про війну, кадрів боїв у них практично немає. Тут економили на батальних сценах, тож символом бою був або загальний біг героїв кудись за кадр, або густий дим, крізь який нічого не видно. У 1950-му Північна Корея нападає на Південну, намагаючись завоювати весь півострів. Пропаганда реагує на це фільмами про те, як усі, включно з дітьми і жінками, воюють на благо корейців. У рідкісні хвилини відпочинку, дивлячись на фото Кім Ір Сена, щоб підзарядитись. За 3 роки КНДР програла війну. Лінія розмежування між двома Кореями практично не змінилась. Натомість країна втратила загиблими близько 1 мільйона людей. А у Пхеньяні через бомбардування вціліли лише 3 великі будівлі. Знайшли вихід і тут. Повоєнні фільми пояснювали, що сонце ХХ століття не програв війну, бо він її і не починав, а просто захищався. Невдовзі з'явилось чимало стрічок про розділені кордоном сім'ї, з підкресленням, що тим, хто залишився на півдні, складніше, бо в жорсткому капіталістичному світі вони змушені буквально шукати недоїдки на смітниках. Після поразки Північної Кореї у війні Китай та СРСР вирішують зробити з неї вітрину комунізму і щедро дають гроші на відновлення та розвиток. Утім, Кім Ір Сен в основному скеровує цей ресурс на роздуття війська, пропаганду та будівництво шахт і заводів. У частини партійців це викликає питання. Так, фракція Капсан, група колись близьких до Кім Ір Сена військових, вирішує, що краще було б вкладати ці гроші в освіту і науку, щоб закласти підвалини до розвитку у КНДР технологій. На партійному з'їзді у 1966 році вони відкрито виступили за економічні реформи проти культу особи керівника держави і запропонували призначити лідера фракції Пак Кун Чола наступником Кім Ір Сена. Ба більше, завдяки впливу фракції про хоробрість Пак Кун Чола знімають фільм. Кіно на екрани не потрапляє, а членів Капсану і кількох кінорежисерів відправляють у гори. Цим евфемізмом у КНДР називають ув'язнення у таборах із тортурами і вірогідним подальшим убивством. Кім Ір Сен приходить до департаменту та довго критикує роботу пропагандистів. Як можна було зробити фільм про ворога народу? Чи усвідомлюють тут тяжкість свого злочину? Кому тепер можна довірити кінематограф КНДР? Із кінця зали піднялась рука. «Думаю, я зможу, батьку», – сказав кучерявий хлопець в окулярах. Це був Кім Чен Ір. Тоді йому якраз виповнилось 25. Про народження Кім Чен Іра країну сповістив спів ластівок. Над священною горою Пекту з'явилась подвійна веселка, а на небосхилі – нова зірка. Це сталося в лютому 1942-го в польовому таборі батька, звідки той на чолі повстанців звільняв Корею від японських окупантів. Хлопчик тата не підвів. У 3 тижні він почав ходити, у 8 заговорив,
Кім Чен Ір однаково добре писав як лівою, так і правою руками, ніколи не порушував своїх обіцянок і вже в 7 років роздавав цінні вказівки команді фільму «Моє рідне село». Усе це, звісно, маячня, тобто офіційна версія КНДР. Навіть ім'я Кім Чен Іра насправді інше. Юрій Ірсенович Кім народився у лютому 1941 року в Приморському краї радянської Росії, на території військового містечка, де росіяни навчали Кім Ір Сена та інших корейців диверсійним діям. Значно пізніше офіційна пропаганда змінила рік народження Кім Чен Іра, щоб відсвяткувати його з 40-річчя і 70-річчя Кім Ір Сена одним гучним святом із натяками на престолонаступництво. Невдовзі в Юрія народився брат Шура, який загинув у 4-річному віці, втопившись у річці. У 1949-му в ході невдалих пологів померла й мати Кім Чен Іра. У бойових діях його батько участі так навсправжки та й не взяв, прибувши до Кореї вже у 1945 році у складі радянських військ. Юрій ріс типовим мажором, насолоджуючись усіма благами, які отримував завдяки владі батька. Це свої пізні роки він провів у величезних окулярах, застібнутій на всі гудзики куртці чи костюмі кольору хакі. Утікачі із Північної Кореї 1960-х пригадують молодого Кіма як веселого хлопця у стильному темно-синьому піджаку під сіре вовняне пальто і лакованих чорних туфлях. Він любив мотоцикли, швидкі автівки та дорогий коньяк. Стати другом Юрія в студентські часи означало отримати доступ до численних благ капіталізму і закритих вечірок із західною музикою. Втім, є в офіційній версії один близький до правди факт. Сину Кім Ір Сена змалку подобалось кіно. Він багато часу проводив на знімальному майданчику Державної корейської кіностудії, звідки його ніхто не мав права вигнати. Кінематограф поступово став для Юрія головним вікном у світ. За все своє життя він виїздив лише до Росії, Китаю і Мальти, де у 1970-х провів відпустку в марній спробі вивчити англійську. Натомість його колекція фільмів сягала 20 тисяч. Це одна із найбільших приватних колекцій у світі. Щоб угамувати апетит Юрія Кіномана, в КНДР організували ціле підприємство. Посольства республіки в інших країнах брали на прокат усі свіжі стрічки, які там виходили, нібито для перегляду у колі співробітників. Насправді, дипломатам не можна було знайомитись з ідеологічно шкідливим продуктом. Вони копіювали плівки і в дипломатичному багажі перевозили до Пхеньяну. В якийсь момент це набуло таких масштабів, що Міністерству закордонних справ КНДР довелося збудувати спеціальні копіювальні центри у Празі. Макао – це до 1999 року колонія Португалії, та Гуанчжоу – торговому та індустріальному центрі Південного Китаю. Репліки зі скопійованих фільмів потім перекладали й озвучували. Цим у спеціальному офісі займалися близько 200 людей. Кожен отримував лише частину плівки, щоб не мати уявлення, про що йдеться, і не перейнятися симпатією до героїв чи інших країн. Весь проєкт називався «Ресурсна операція номер 100» і тривав від початку студентства Юрія Кіма до самої його смерті у 2011 році. Вільного доступу до фільмотеки, крім Юрія, не мав ніхто. А отже, ніхто у Північній Кореї краще за нього не знав, яким хорошим буває кіно. У 1967-му Юрія вже звали Кім Чен Ір. Через відлигу в СРСР стосунки між двома державами погіршились, і Кім Ір Сен попросив сина відмовитись від слов'янського імені. Той вирішив поєднати частини імен свого батька і матері. Перше, що Кім Чен Ір зробив на чолі кіновідділу, це записав усіх до комуністичної партії, забезпечивши пільги та вищі зарплати. На території кіностудії запрацював спеціальний гастроном, який допомагав кіношникам урізноманітнити меню тогочасних пайків, а на роботу їх почали возити комфортним автобусом. Зріс і бюджет на виробництво фільмів. Кім-молодший переконав старшого, що це допоможе сім'ї отримати ще більше контролю над суспільством. Кім Чен Ір хотів почати свою кінокар'єру з чогось епічного. Ідею підкинув Китай. Там якраз завершили цикл із 8 так званих революційних опер
масштабних постановок, які мали б надихнути китайців жити за принципами культурної революції, руху Мао Цзедуну, спрямоване на очищення китайського комунізму. Іншими словами, репресій та чистки інакодумців. Кім вирішив зняти серію з 5 основоположних для Кореї фільмів, скромно назвавши її «Безсмертна класика». За легендою, сценарій усіх цих фільмів написав Кім Ір Сен, перебуваючи у військовому таборі на горі Пекту. Перші фільми серії «Море крові» та «Квіткарка» справді були на голову вищими за попередні. Головно завдяки тому, що КНДР з'явилися кращі камери та декорації. На території кіностудії збудували аж 3 вулиці для зйомок. Одну в стилі традиційного корейського села, іншу – міста і третю в стилі європейської архітектури різних країн. Іноземців уже грали не загримовані корейці з накладними носами, а перебіжчики до КНДР із Заходу. Картинка стала якіснішою, але в плані сценарію справа залишалась на тому ж місці. Не допоміг навіть трактат Кім Чен Іра про мистецтво кіно, який він написав у 1970-му. Пропаганда іще хвалила мудрого Кіма-молодшого, що йому вистачило на створення фундаментальної праці 3 років, тоді як Карл Маркс писав свій «Капітал» цілих 40. Тези трактату на кшталт «Хороший діалог має бути сповненим змісту і простим для розуміння» та актори обличчя фільму радикально якості продукту не змінили. І коли у світі виходили 2001, «Космічна Одіссея» та «Зоряні війни», у Північній Кореї продукували стрічки під назвами «Квітуче село», «Ми найщасливіші» та «Син конструктора локомотивів». На місцевому рівні це працювало. Зрештою, альтернатив у північнокорейців тоді не було. Але обох Кімів у 1970-х це вже мало втішало. Влада давно в їхніх руках, опозицію знищено, гроші завдяки Пекіну та Москві є. Кім-старший взявся піднімати престиж Північної Кореї у світі, пропагуючи придумане ним вчення «Чучхе», тобто опертя на власні сили. Кім-молодший запропонував робити це за допомогою фільмів, подавати їх на міжнародні фестивалі, кожна нагорода яких збільшуватиме повагу до КНДР. От тільки просякнуті пропагандою та культом вождя стрічки викликали в західних глядачів лише сміх та крінж. Конкурсні комісії Канського, Берлінського чи Венеційського фестивалів відмовлялись навіть включати їх до програми. І Кім Чен Ір вирішив, якщо місцеві кіношники не здатні знімати класний продукт, треба залучити тих, хто зможе. А якщо вони не відгукуються на запрошення, доведеться їх викрасти. І Кім уже знав, кого саме. Після 2 воєн у середині 1950-х років ситуація на півдні Корейського півострова була не кращою, ніж на півночі. Країна з руїн намагалась вибудувати ринкову економіку і не мала, на відміну від КНДР, грошовитих сусідів за спиною. За спогадами сучасників, Сеул був одним гігантським районом нетрів. Мільйони травмованих війнами і бідністю людей потребували, серед іншого, казки, в яку можна було б втекти від щоденних турбот. Сін Сан-ок дав їм це. Родом із півночі, Сін застав корейсько-японську війну, коли навчався режисурі у Японії. Повернувся він уже до Сеулу. Там він заснував компанію Shin Films, яка почала із простеньких романтичних фільмів, орієнтованих на жіночу аудиторію. Глядачам подобалось, а бізнес ріс, і Сін набирався режисерського досвіду. У 1958-му він зняв фільм «Квітка в пеклі» про життя кореянки, що стала повією для американських солдатів, яких у повоєнному Сеулі були десятки тисяч. Цю стрічку прийняли і глядачі, і критики. Її досі називають найкращим корейським фільмом 1950-х. Головну роль у «Квітці у пеклі» зіграла Чхве Ін Хі, дружина Сін Сан-ока і головна зірка південнокорейського кіно тих часів. Вона була відомою і до воєн, як одна із найкрасивіших публічних кореянок. Сін та Чхве стали тим, що англійською називають «power couple» – парою, яка займається спільною справою і через поєднання особистих якостей примножує спільний успіх.
Чхве із сім'єю вклала гроші в Shin Films. Вона грала в десятках фільмів Сіна. Він натомість створював варті зірки сюжети. Більшість фільмів, які пара зняла у другій половині 50-х та 60-х, стали успішними. На один із них у самому лише Сеулі сходили 400 тисяч людей. Це 15% від усього тодішнього населення міста. Сін придбав величезний знімальний майданчик на околиці Сеулу, де влаштував також студію звукозапису і школу акторської майстерності, улюблене дітище дружини. У 1970-х ця ідилія розсипалася. Північна Корея тероризувала Південну. То організує замах на президента, то влаштує диверсію, то прориє кілька тунелів для захоплення Сеулу. Ситуація у Південній Кореї стала нервозною. Уряд посилив цензуру, до кіностудії висували дивні вимоги. Спочатку від них вимагали знімати не менше 15 фільмів на рік, потім не більше 5. І продюсерам довелося звільнити частину тяжко зібраного штату. Сін, Сан, Оку довго вдавалось проходити між крапельками. Наприклад, він розбив Shin Films на кілька компаній, подолавши обмеження на зйомки. Через славу і попередні заслуги йому багато пробачали. Однак до позашлюбних дітей корейське суспільство виявилось не готове. Пліток про інтрижки режисера було чимало. Втім, дружина відкидала всі підозри, кажучи, що більше за неї Сін любить лише кіно. Однак, коли журналісти почали писати про новонароджену дитину коханки, молодої акторки, Чхве сама прийшла до її помешкання. Та відчинила двері, тримаючи на руках схожого на Сіна хлопчика. Пара розлучилась. Чхве перестала зніматись у фільмах Сіна, вийшла із бізнесу, залишивши собі лише акторську школу. Сін намагався врятувати доходи компанії, знімаючи фільми з натяками на лесбійську еротику. Але так Shin Films просто розгубила рештки колишньої респектабельності. Останньою краплею, яка знищила справу Сіна, стали 3 секунди оголених грудей на кіноекрані. Згодом у Shin Films забрали ліцензію. Історія кінокомпанії, яка за ці роки скоротила штат із 300 до 10 працівників, закінчилась. Життя самотньої Чхве Ін-хи звузилось до акторської школи, діяльність якої окремо від Shin Films виявилася збитковою. Коли Чхве шукала гроші на підтримку роботи школи, на неї вийшов гонконгський бізнесмен Ван Дон Іл. Він теж нібито мав акторську школу і хотів, щоб знаменита акторка поїхала туди повикладати, а згодом сама зняла художній фільм. Гонорару за режисуру якраз і вистачило б на розв'язання фінансових проблем школи в Сеулі. Коли Сін дізнався про цю пропозицію, попри розлучення вони продовжували багато спілкуватись, то здивувався. Хіба не дивно для когось із далекого Гонконгу приїздити і пропонувати стати режисеркою фільму людині, яка навіть режисурою не займалась? У них же стільки своїх відомих режисерів. І чому вони зацікавились невеликою акторською школою, питав він. Однак пропозиція звучала для Чхве занадто спокусливо, і вона взяла квиток до Гонконгу. Це була фатальна помилка. У Гонконзі її викрали і посадили на човен. У нейтральних водах човен зупинився біля вантажного корабля. Жінок завели туди, і наступні 6 діб Чхве провела в каюті капітана судна у товаристві 2 лікарів, які слідкували за її станом, і портрета Кім Ір Сена. Коли корабель нарешті пристав до берега і Чхве спустилась на пірс, охорона довкола зашепотіла: буде хтось важливий. До жінки йшов низенький чоловік у довгому сірому пальто. Сміхнувшись, він простягнув до акторки руки зі словами: «Дякую за візит, пані Чхве. Ви, певне, втомлена із дороги. Ласкаво просимо. Я Кім Чен Ір». Кім провів Чхве до автівки і запросив їхати разом. Дорогою до Пхеньяну, яка зайняла із півгодини, їй впало в очі те, що на трасі не було асфальту, а пейзаж довкола виглядав так, ніби війна тут закінчилась позавчора. Хоча був уже січень 78-го, через стрес та образу Чхве не пригадує, що говорив їй дорогою Кім Чен Ір. Пам'ятає червоні написи на перехрестях довгих років Кім Ір Сену: битва на швидкість, битва на виснаження, абсолютизм та безумовність. Пам'ятає темний Пхеньян. Як вона дізнається потім, за 2 роки до того КНДР не виплатила кредит на 2 мільярди.
підтримка союзників зменшилась, і країні довелось запроваджувати віялові вимкнення електроенергії. Стабільну підсвітку мали лише вуличні портрети Кім Ір Сена, урядові будівлі та закриті вілли, на одній з яких Чхве і оселили. Акторці виділили служницю, яка мала також розважати її та стежити за нею. Щодня Кім Чен Ір надсилав їй подарунки – дорогі парфуми, японську білизну, традиційні сукні точно під її розмір. Кожна вечеря була бенкетом. Чхве Ін Хі давали все, що вона хотіла, окрім приватності. Двері до всіх кімнат вілли не мали замків. Минуло 5 днів, і до будинку під'їхав чорний Мерседес. Чхве запрошував до себе Кім Чен Ір. Ґрунтовим серпантином автівка привезла акторку до іншої вілли, значно розкішнішої – Чучхейського Межигір'я. Біля воріт її зустрів сам син північно-корейського диктатора. Жодної інформації про те, для чого її викрали і тримають у КНДР, Чхве досі не мало. Кім-молодший провів акторку до просторої кімнати з величезним на всю стіну акваріумом. Посеред кімнати був довгий стіл, збоку сцена. Ця кімната – місце щотижневих вечірок Кім Чен Іра, чи не найвпливовіших зустрічей 70-х і особливо 80-х, коли Кім-молодший де-факто очолив країну. Тут у неформальній атмосфері ухвалювали ключові державні рішення. Тут можна було побачити, хто входить до кола найбільш наближених і хто ще на випробувальному терміні. Тут пили Хеннесі, курили Ротманс Роялс, улюблені цигарки Кім Чен Іра, і роздавали всім розкішні подарунки. Єдине правило – підкорятися молодшому Кім. Часом він міг попросити якогось генерала заспівати пісню під караоке, і те, що той не мав слуху чи голосу, було лише плюсом, адже незначне приниження допомагало контролювати людину в майбутньому. Іноді Кім запрошував до зали танцівниць, наказував їм роздягатися, а гостям танцювати поряд, не торкаючись тіла дівчат. Свідком такого Чхве Ін Хе не була, але пригадує епізод з однієї вечірок, коли Кім наказав усім гостям перевдягтись у військову форму, яка лежала у кожного під стільцем, і бігати довкола своїх стільців. Форм було 2, і якщо Кім вигукував «море», треба було вдягти форму моряків, а коли кричав «земля», необхідно було перевдягтись у форму сухопутніх військ. Коли все це відбувалось, Кім щасливо реготав. «Ви будете дуже потрібні Кореї тоді, коли ми захопимо Південь», пояснив невдовзі Чхве мету її викрадення, приставлений до неї спецслужбіст. Нашим словам про добрі наміри і переваги комунізму сеульці не повірять, але вони віритимуть вам. Їй вирішили показати всі музеї КНДР, а під кінець 1970-х їх уже було чимало різних. Наприклад, був музею будівництва Пхеньянського метрополітену, або музей війни з американцями, де показано, як ті вбивали дітей чи збивали на автівках звичайних перехожих, щоправда, не на фотознімках, а на картинах. Також акторку змусили вголос прочитати тритомник текстів Кім Ір Сена. Це зайняло 2 місяці, і найскладнішим виявилось читати ці неймовірно довгі речення, не перериваючи дихання. Чхве ще не знала, що кожен північнокореєць прочитав ці книжки ще у школі, частину уривків завчивши на пам'ять. Ішли місяці, тоді роки, і спершу Чхве Ін Хі регулярно запрошували на вечірки, демонструючи гостям як цінний трофей. Кім Чен Іру особливо подобалось, коли акторка співала південно-корейських пісень. Він їх дуже любив і часто вмикав на вечірках, але оскільки за межами вілли слухати їх у Північній Кореї було злочином, то слів ніхто, крім Кім Чен Іра, не знав. А тепер було кому йому підспівувати. Згодом запрошення ставали все рідшими, а після сварки з наставником з ідеології щодо принад комунізму жінку відправили в іншу, значно скромнішу віллу. Там вона прожила кілька років. Вона пригадує ці роки як безпросвітні. Однією із небагатьох розрад були програми Південно-Корейського радіо, що їх іноді ловив радіоприймач у кімнаті. Чхве слухала їх уночі, максимально тихо, із головою накрившись цупкою ковдрою. Протягом усього цього часу Чхве не здогадувалась, що зміна ставлення до неї залежала від вчинків іншої людини – її колишнього чоловіка. Приїхавши до Гонконгу, Сін дізнався і про викрадення. Звістка про зникнення знаменитої акторки швидко потрапила у південно-корейські медіа. Оскільки Сіна підозрювали у викраденні, бо у нього був мотив отримати частку кінокомпанії,
режисер поїхав до Гонконгу свідчити місцевим поліцейським та роздавати інтерв'ю. Зрештою, його теж там викрали північні корейці. Екс-чоловік Чхве Ін-хі прибув до Північної Кореї на півроку пізніше за неї. Цього разу не було ні урочистої зустрічі, ні запрошень на вечірки. Сін Сан-ока просто відвезли на віллу, де на нього чекали улюблений холодний суп, дорогі запонки і краватки, і кінозал. Єдине, про що просили Сіна, щодня дивитися по 2-3 північно-корейських фільми і письмово повідомляти свої враження про них. Причин викрадення режисеру не пояснили. Того, що десь неподалік живе його колишня дружина, він також не знав. Сін одразу почав планувати втечу. Він попросив продемонструвати йому успіхи КНДР. Міркуючи, що під час екскурсії до промислового центру Кесон на півдні країни він проколе ножицями шини автівки, в якій його вестимуть, і поки наглядачі вовтузитимуться біля них, перепливе річку в бік Сеулу. Втім, режисеру сказали, що для екскурсії ще зарано. Він попросив велосипед, щоб, коли всі спатимуть, поїхати ним у бік півдня. І Сіну його видали, але на ніч замикали. Залишався третій варіант. Режисера обслуговував чорний мерседес, водій якого часом заходив потереванити з обслугою вілли, залишаючи ключ у замку запалювання. Ризик, що хтось вкраде автівку, був мінімальний. Машин у КНДР було настільки мало, що керувати ними могли кілька сотень людей, які пройшли спеціальні державні курси. Того, що кермувати може і Сін, місцевому голову не прийшло. Наприкінці грудня 1978-го втілити цей план майже вдалося. Сін виїхав на північ із метою досягти кордону із Китаєм, перейти його по замерзлій річці, сісти на поїзд до Пекіну. Він дістався півночі, але через відсутність дорожніх знаків повернув не туди і потрапив просто до прикордонників. Сіна відправили до СІЗО. Усе, що дозволено мати в'язню північно-корейського СІЗО, це стару робу і металеву ложку без ручки. Цією ложкою Сін двічі на день їв баланду із розвареним рисом та іноді редькою чи капустою. Камінці, яких у їжі траплялось чимало, режисер викладав на підлозі, щоб вести лік днів. Упевнений, що не вибереться звідси, він вишкріб ложкою на стіні. Одного дня 1979 року тут помер Сін Сан-ок. Але КНДР він був потрібен живим. Тому, коли Сін мерз, йому приносили додаткову ковдру, а коли хворів, до нього приходив лікар. Звичайним в'язням така турбота була недоступною. За спонуканням наглядачів Сін написав Кім Чен Іру вдячного листа. Мовляв, він засвоїв урок і більше ніколи не повторить своєї помилки. На лист пішло 3 дні. Кін любив креативність у таких текстах, а їхня довжина мала би вказувати на обсяг старань і глибину покаяння. 10 сторінок завжди краще, ніж 5, запевняли Сіна наглядачі. Лист Кім Чен Іру дійсно сподобався, і режисера повернули на віллу. Цього разу будинок був інший, з більшою кількістю кімнат для охорони та ґратами на всіх вікнах. Сін Сан-ок продовжив дивитися фільми і давати їм свою оцінку, а вона була завжди низькою, навіть після переписування рецензій за порадою кураторів зі спецслужб більш пролетарською мовою. Сін не полишав плану втечі, але його знову спіймали, і цього разу вже вирішили покарати належно. Сіна відправили до тюрми, що у лексиконі КНДР називалася центром перевиховання. Тюрма у Північній Кореї дуже дешева за собівартістю. В'язні отримували один уже кимось ношений комплект одягу, який ніколи не прали. Банних днів не було. Лікарського догляду теж. Засобом покарання і контролю був голод. Сін пригадував, що місяцями не почувався ситим. Голод був іще гіршим за побиття, оскільки удари, стиснувши зуби, можна було спробувати витримати, тоді як голод поволі жирав людину із середини. Тарілки в'язнів теж ніколи не мили. Оскільки режим хотів зруйнувати погані помисли Сіна, то по 16 годин на день він мав сидіти у позі лотоса і думати про свою поведінку. Наглядачі постійно стежили за ним та іншими в'язнями і били тих, хто порушував правила. Тобто горбив спину, дивився по сторонах, щось говорив або занадто надовго заплющував очі. В'язні мали думати про свої помилки, і важливо було не дати їм шансу задрімати чи відволіктись. Тих, хто схилявся на бік чи назад, карали
самі стіни камери. Вони були вкриті гострими шипами. Минав місяць за місяцем. Сін замість розкаяння ледь не покадрово згадував кожен свій фільм, обмірковуючи, що можна було б зробити краще. А ще писав довгі листи Кім Чен Іру. По-перше, так він отримував можливість посидіти на стільці. А по-друге, час від часу ці листи з нібито покаянням таки давали ефект. Спершу в його пайок, який він називав вареними бур'янами, почали класти трохи жиру. Потім перевели у камеру із теплою підлогою і столом. Відтак дали мило, постіль, зубні щітку і пасту. І навіть миску для вмивання. Щоправда, наступний шматок мила він міг отримати лише через півроку, а порцію пасти через 7 місяців. Тож мав ретельно розраховувати, щоб вистачило. І ще кілька листів, і раз на місяць Сін почав отримувати печиво чи цукерки. У листах Сін Сан-ок писав про те, які недоліки побачив у північно-корейському кіно і як міг би зробити його кращим. Детально описував ймовірні нові роботи, намагаючись спокусити Кіма-молодшого. Судячи з покращення побуту, режисер розумів, що все робить правильно. Але що треба зробити, щоб його випустили на волю? Тюремники час від часу давали надію, що от-от його звільнять. Хтось обмовлявся, що і Чхве Ін-хі теж у КНДР, і невдовзі вони знову побачаться. Але минав місяць, тоді ще один, і все лишалось по-старому. Сін почав голодувати. Його запевняли, що це марно. Смерть людей від голоду не те, що зворушує північно-корейських правителів. Але чоловік розумів, що поза як КНДР витрачає на нього жир і печиво, він потрібен владі, і небезпека втратити його змусить Кімів ворушитись. Так і сталося. Його випустили з тюрми, обстежили в лікарні, кілька днів посилено годували, дали новий одяг і привезли на вечірку до Кім Чен Іра. Це було 6 березня 1983 року. Саме 6 березня 83-го виповнилося 29 років із дня шлюбу Сін Сан-ока і Чхве Ін-хі. Кім мав слабкість до символічних дат. Поглянь. «Ти маєш знати, хто це», – промовив хтось збоку до Чхве, яку теж запросили на вечірку. Спершу вона не впізнала у змарнілому і постарілому Сіні свого колишнього чоловіка. Потім вони довго стояли, дивлячись одне на одного, доки до них не підійшов радісний Кім Чен Ір. «Яка ви все ж таки гарна пара», – сказав він. «Проголошую вас чоловіком і дружиною знов». Сперечатись можливості не було. Кім Чен Іру не заперечують. Реєструвати шлюб не було сенсу теж. Слова Кіма в КНДР вище за будь-який закон. Після вечірки пару привезли в нову віллу, розраховану вже на двох. Увімкнувши воду у ванні, вони пошепки розповідали одне одному, як опинились у Пхеньяні і прожили останні роки. І вирішили, що треба тікати. Лише цього разу підготуватись якомога ретельніше. Для чого обом треба було максимально задіяти свої акторсько-режисерські таланти. Північно-корейське кіно з новим обличчям. Обоє вже знали, що з них хочуть зробити нове обличчя північно-корейського кіно. Вони готові були починати роботу вже. Однак Кім запропонував трохи відновитись, перепочити, і подивитись те, що в КНДР встигли назнімати за роки, коли Сін був у тюрмі. Кіноіндустрія Північної Кореї тоді явно була у творчій кризі, і навіть поліпшений пайок креативу не сприяв. Головні сюжети неодноразово повторювались, одні й ті самі декорації переходили з фільму в фільм, а режисери намагались викликати емоцію гучною драматичною музикою і сльозами на екрані. Кінозал став для Сіна і Чхве найбільш ненависною кімнатою будинку. Кім дався знати аж восени. 18 жовтня, в день 57-річчя Сін Сан-ока, диктатор зателефонував парі і запросив на вечерю. Це мала бути перша серйозна розмова між режисером і Кімом за його майже 5 років у КНДР. І Сін до неї підготувався. Зайшовши раніше до елітної крамниці, де за іноземну валюту продавали нову техніку, аналог радянських Торксина та Берізки, він побачив там японський касетний диктофон. Пара вирішила спитати Кім Чен Іра, чому ж він їх викрав і чому не обмежився лише режисером, і потай записати відповіді. Це було потрібно, зокрема, у разі звільнення. На Заході могли вирішити, що Сін та Чхве змінили Сеул на Пхеньян через симпатію до ідей Чучхе. Сховавши пристрій у сумочці Чхве, пара вирушила до Кіма. Кім був відвертим.
емоційно ділився розчаруваннями через рівень своїх кінематографістів. Вони не бережуть плівку, бо не платять за неї. Їм байдуже на якість, бо зарплата буде так чи інакше. Усе-таки у соціалізму є одна відчутна проблема – стимулів старатися замало, казав він. Поки Сіна перевиховували, Кім покладав великі надії на черговий монументальний проєкт «Зірка Кореї». Серію з 8 фільмів про подвиги свого батька Кім Ір Сена. Для цих стрічок він навіть знайшов невідомого доти актора, зробив йому серію пластичних операцій для схожості з великим лідером, а потім перевів на технічну роботу, щоб той ніде більше не з'являвся. Однак проєкт, хоч і вийшов корисним для тих, хто не читав книжок історії, із мистецької точки зору не вражав. Сін та Чхве мали підштовхнути індустрію до розвитку, зняти кілька чудових стрічок, на які рівнялися б інші режисери. Для цього Кім дасть їм усе – гроші, творчу свободу, навіть можливість виїжджати на зйомки за кордон. Титри можна давати одразу на початку фільму. Цензура – просто варто погодити загальну ідею з Кім Чен Іром. А можна назвати нашу компанію Shin Films? – спитав Сін. Без проблем. Ти будеш її директором, а Чхве – заступницею, відповів Кім. І ще вона, як і в Сеулі, навчатиме нове покоління акторів. Наостанок Кім зізнався, чому він викрав не лише Сіна, а й його колишню дружину. Вона виявилась просто приманкою, найбільш надійним способом заманити режисера в КНДР. З усього, що сказав того вечора Кім, пара найбільше оцінила можливість виїжджати за кордон. Очевидно, що це відбувалося в щільному колі охоронців, і все-таки шанс потрапити на свободу ставав трохи більшим. Сін пообіцяв зробити перший фільм уже до дня народження Кім Ір Сена – 15 квітня. Лишалося менше за півроку. Братись за справу треба було вже. Перша північно-корейська стрічка південно-корейського режисера. Першою стрічкою північно-корейської Shin Films став «Емісар без права повернення». Нібито традиційно за твором Кім Ір Сена, але бодай на основі реальних подій. Йшлось про історію 1907 року, коли в Гаазі лідери іноземних держав намагались зберегти мир у світі на тлі загарбницьких амбіцій десятка країн. Японія вже фактично контролювала Корею, однак її формальний керівник, імператор Коджон, таємно відправив до Гааги 3 корейських емісарів. Їхньою метою було переконати західних лідерів захистити Корею від посягань Японії. Представники США чи Великої Британії швидко їм відмовили, мовляв, їхня країна вже не є суб'єктом міжнародного права. Пізніше одного з емісарів, Лі Джуна, знайшли мертвим у готельному номері. Ймовірно, його вбили агенти Японії. У самій Кореї історія набула міфічних масштабів. На честь емісарів називали вулиці, відкривали пам'ятники і випускали поштові марки. За легендою, Лі Джун після палкої промови у залі засідань зробив собі харакірі. Цю версію емісар без права повернення і показав. Сін був настільки спраглий до зйомок, що нерідко брав у оператора камеру і фільмував усе сам. Він знову відростив довге волосся, з'являючись на зйомках у шалику Hermes із золотим годинником Rolex, подарованим Кім Чен Іром. Оскільки події відбувались у Західній Європі, знімальній групі дозволили виїзд. Щоправда, не у Гаагу. Працювали у Східній Німеччині, Угорщині, Чехословаччині, Югославії. У Будапешті парі вдалося побачитись із давнім знайомим, японським кінокритиком. Вони передали йому листи для рідних та запис розмови з Кім Чен Іром із проханням оприлюднити його, якщо про них не буде нічого чути довше за півроку. Фільм вдалося завершити до середини березня, на місяць раніше від зазначеного строку. Захоплений Кім Чен Ір подарував парі 2 автівки найдорожчої моделі «Мерседес». А коли в липні 1984-го фільм несподівано отримав нагороду за найкращу режисуру на кінофестивалі у Карлових Варах, Кім подзвонив парі зі словами, що досі КНДР не отримувала жодних подібних нагород. Він попросив Сіна та Чхве заявити світу, що вони працюють у Північній Кореї не з примусу, просто лише там, а не в капіталістичному світі із жорсткою політичною цензурою, вони можуть реалізувати свої таланти. Сін погодився, але у відповідь запропонував відкрити європейське представництво Shin Films. І краще, щоб це була якась країна не соцтаверу, наприклад, Австрія. Радісний Кім дозволив Shin Films відкрити офіс у Відні, але колись, згодом. А поки що варто зняти ще кілька стрічок. Сін та Чхве втілили побажання.
Протягом наступних 3 років вони зробили ще 6 фільмів, кращих за все, що в КНДР знімали до того. У романтичній мелодрамі «Любов, любов, моя любов» уперше в кадрі демонстрували романтичні почуття не до комунізму, партії чи Кім Ір Сена, а до іншої людини протилежної статі. Актори навіть цілувались, а в кінотеатрах КНДР фізично закінчився папір для квитків на покази. У фільмі «Сіль» вже була оголена натура. Розповідь про Сім Чонг була мюзиклом із яскравими костюмами і підводними сценами, а Хон Гіль Дон став першим північнокорейським бойовиком з елементами бойових мистецтв. Він навіть зібрав непогану касу в Болгарії та СРСР. Сін працював як навіжений. Збереглись кадри зі знімального майданчика, де 58-річний чоловік лежить на землі за камерою в намаганні впіймати найкращий ракурс. Місцеві режисери його зненавиділи та якось навіть розкритикували. Мовляв, навіщо морочитись із рухливою камерою, якщо все можна зняти і статично? Навіщо будувати нові декорації? Для чого так часто змінювати ракурси? Північно-корейський Голлівуд. У 1985-му в КНДР стало гірше з грошима. В СРСР розпочалась перебудова, і підтримка Пхеньяну перестала бути пріоритетом. Зменшились і перекази від Китаю. Режим Кімів почав шукати нові способи заробити, і окремі надії покладав на Шин Філмс. Мільярди доларів заробляє Голлівуд. Південна Корея на той момент уже успішно продавала за кордон свої фільми і музику. Кім Чен Ір вирішив, що КНДР має повторити цей успіх. І на хвилі популярності японських фільмів із монстром Годзілою дав Сін Саноку карт-бланш на зйомку фільму про велетенського монстра із вибухами, руйнацією будинків та комп'ютерною анімацією. Потенційний блокбастер «Пулгасарі», на який дали більш як $1 мільйон, зняли до кінця року. За сюжетом злий поміщик знущається із селян і, зокрема, кидає до тюрми сільського коваля. Донька кидає йому через грати кульки рису, однак той замість їсти ліпить із них маленьку фігуру звірятка Пулгасарі і помирає. Фігурку отримує донька, і одного вечора, шиючи, вона вколюється голкою. Крапля крові потрапляє на Пулгасарі, він оживає і виявляється, що звірятко любить їсти залізо та швидко росте. З'ївши голки, він переходить на кухонне начиння, тоді на залізяча у дворі. Охорона лендлорда намагається вгамувати Пулгасарі, але він просто з'їдає їхні мечі. Залізні ядра гармат не завдають тварині проблем. І зрештою, монстр руйнує палац землевласника. Ворога подолано, але лихим стає сам Пулгасарі. Він продовжує їсти залізо, і фармери ризикують лишитися без своїх знарядь праці. Щоб врятувати село, донька коваля ховається у металевій бочці. Звір ковтає її. Там вона знову скроплює його своєю кров'ю, і Пулгасарі вибухає із середини. До сценарію доклався сам Кім Чен Ір. Як і в попередніх фільмах Шин Філмс, у Північній Кореї держава допомагала зйомками з усією силою. Коли Сін попросив про штучний сніг, йому привезли справжній із верхівки гори Пекту. Коли була потрібна масовка, армія постачала тисячі солдатів. В одному з фільмів за сюжетом потрібен був поїзд, який вибухає. Кім Чен Ір видав Шин Філмс справжній, начинений вибухівкою поїзд. І єдине обмеження було в тому, що сцену треба було зняти із одного дубля. Для Пулгасарі КНДР, переступивши через історичні травми і політичні розбіжності, навіть запросила із Японії команду піротехніків, які працювали над кількома фільмами про Годзілу. Щоправда, на знімальному майданчику з ними майже не спілкувались, тому сцени, над якими працювали японці, виглядають як врізки в основний сюжет. У Північній Кореї цей фільм став найкасовішим за всю історію. Втікачі з країни пізніше згадували, що через тисняву перед кінотеатрами були навіть випадки смертей. А от за кордоном Пулгасарі майже не помітили. Як порівняти із фільмами про Годзілу, фільм був явно вторинним, про реліз швидко забули. Втеча з Шоушенка. Кім Чен Ір, утім, був від стрічки в захваті і вирішив зняти ще грандіозніший фільм про Чингісхана із бюджетом у $16 мільйонів. До порівняння, перший фільм «Стар Трек» коштував $11 мільйонів. Сін та Чхве почали працювати над сценарієм і мимохідь нагадали Кіму, що для кращих перспектив фільму
варто відкрити офіс Shin Films у Відні. Той погодився і в березні 1986-го в супроводі 14 охоронців відправив пару туди. Далі все відбувалося швидко. Під час зупинки в Будапешті Сіну та Чхве вдалося переконати охоронців, що такий натовп виглядатиме підозріло, тож краще, щоб у Відні їх супроводжували лише 3 людей. У віденському готелі вони залишили працівникам рецепції записку. Ми, Сін Санок та Чхве Інхи, викрадені КНДР. Просимо притулку в посольстві США. Для готельєрів це був не перший подібний запит. Як столиця нейтральної країни, одразу біля соцтабору Відень став колискою шпигунів та втікачів, тож схожі відчайдушні історії не були тут рідкістю. Сін домовився про інтерв'ю із давнім японським знайомим журналістом, а охороні сказав, мовляв, я розповім їм, що КНДР дає мені повну свободу, але якщо ви будете поряд, скептична японська публіка цьому не повірить. Тому до ресторану, у якому відбуватиметься інтерв'ю, охоронці мали приїхати окремим авто і чекати на завершення інтерв'ю в іншому залі. Ті погодились і чатували на творчу пару ззовні, перед кожним входом. Пара швидко розповіла японському режисеру, що й до чого. Невдовзі він викликав таксі під двері ресторану, а Сін та Чхве, вибігши із закладу в автівку, попросили водія мчати до посольства США. Охоронці намагалися наздогнати їх, однак через кілька перехресть парі вдалося відірватись. Невдовзі вони вже давали прес-конференцію в стінах посольства. Сін та Чхве розповіли про все, що відбувалося з ними із 1978 по 1986, що вони потрапили в КНДР не з доброї волі, а всі заяви робили з примусу. І що тепер у них багато підстав хвилюватись за власне життя. Кім Чен Ір розбушувався. Коли Кім Чен Ір дізнався про втечу подружжя, він наказав прибрати зі знятих Сіном та Чхве фільмів будь-які згадки про них. Кінематографісти країн тепер мали забути про існування цих людей, а для населення Кім організував серію лекцій про те, чому подружжя зрадники та заслуговують лише забуття. Він розумів, що прорив кінематографу КНДР вже навряд чи світить, і щоб якось вгамувати біль від розбитих мрій, у 1987 році організував свій кінофестиваль – Пхеньянський кінофестиваль нейтральних та інших країн, що розвиваються. Переможцем першого, ясна річ, став фільм із КНДР. Влада США отримала інформацію, що уряд КНДР готовий заплатити за вбивство Сіна і Чхве по $500 000 і спершу ескортував їх до Вашингтону, а тоді в містечко Рестон неподалік. Там, разом із урядовою охороною, пара прожила кілька років, займаючись в основному сімейними справами та розповідаючи ЦРУ про все побачене ними в КНДР. Коли ризик убивства знизився, Сін змінив ім'я на Саймон Шин та нарешті перебрався до Голлівуду. Він таки зняв там кілька фільмів, але жодному не судилося стати хітом. Сін пробував себе і в Південній Кореї, але через репутацію людини, яка знімала фільми для ворога, він не знайшов себе і там. Місцевих дратувало, зокрема те, що Сін досі носив на зап'ясті подарований колись Кімом золотий Ролекс. Сін Сан-ок помер у 2006 році. В інтерв'ю за кілька років до смерті він зізнався: «Коли я мав нормально грошей? Коли був у КНДР». Чхве Ін-хі прожила на 12 років довше. У кіно вона вже не знімалась, але залишалась у Південній Кореї народною улюбленицею. Кожні кілька років до самої смерті вона отримувала нагороди за внесок у місцевий кінематограф. А кінематограф Північної Кореї після середини 1980-х поступово занепадав. З'явились відеокасети, згодом компакт-диски, за допомогою яких люди могли дивитись набагато якісніше західне і південно-корейське кіно. Це було нелегально, але все одно поширено. Кінотеатри КНДР спорожніли. Втім, департамент пропаганди і агітації продовжив існувати і освоювати кошти відповідно до задач сім'ї Кімів. У 1990-ті, коли в країні була жорстка економічна криза і люди гинули від голоду, фільми були підкреслено радісними. Згодом влада заснувала кілька музичних гуртів, де була навіть електронна музика, щоб змарнілим корейцям було на що відволіктись. Зараз у Північній Кореї є і комп'ютерні ігри, і гумористичні шоу, і навіть телесеріали.
Втім, усе це з ідеологічним присмаком. В одній із виданих під наглядом департаменту комп'ютерній грі треба винищувати американців. А в серіалі «Наші сусіди», знятому про життя багатоквартирного будинку, є характерний епізод. В одній із сімей будинку тяжко захворів хлопчик. Настільки, що його довелося госпіталізувати. Родичі, що зібрались у квартирі, спершу стурбовано обговорювали інцидент. Але все змінилось, коли вони вімкнули телевізор. Там показували успішне випробування північно-корейської далекобійної ракети. Побачивши, як вона злітає, вся родина почала обійматись і радісно танцювати. До біса дитину. Їхня країна нарешті спромоглася створити щось, що дійсно приверне увагу світу. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, чи хотіли б ви подивитись північно-корейське кіно. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.